Ворог проводить штурмові дії різного рівня інтенсивності. Це і піхотні атаки наземні, це і удари фронтовою авіацією, це і постійні нестихаючі артилерійські обстріли. На загал ворог зараз намагається на тактичному рівні максимально посунути сіру зону в нашу сторону, встановити над нею вогневий контроль, намагається за рахунок своїх одноразових штурмовичків на мотоциклах виявити наші вогневі точки, по яких далі працює їхня арта, працюють їхні безпілотники. Ну і вони намагаються відновити контроль над тими населеними пунктами, які вони втратили під час українського контрнаступу. Це населені пункти П'ятихатки і Роботіна. Тому що окрім суто політичного значення, транзитного, вони мають, там є вигідні ділянки рельєфу і місцевості. Хто їх контролює, той має переваги на полі бою. Чи можна говорити щось про вплив на півдні країни Курської операції? Чи були відтягнуті із Запорізької області резерви сили ворога? Навіть якщо росіяни із Запорізького напрямку забрали певні підрозділи, перекинули їх чи то на Донецький, чи то на Курський, то замін сюди вони перекидують інші підрозділи. Тобто відбувається елементарна ротація. Ну, це, в принципі, нічого дивного в цьому немає. Це нормальна практика ротувати підрозділи, як і для нас, так і для ворога. Наприклад, я вам приклад приведу. На початку повномасштабного вторгнення, зокрема, в Київській області військові злочини чинила 64-та мотострілецька бригада. Потім вона була перекинута на Запорізький напрямок. Зараз у нас інформація, частина їх підрозділів перекинута була на Донецький напрямок, частина пішла в сторону Курського напрямку. Тому ця така от карусель, ну, ротація підрозділів, ну, це нормальна практика.